Сейчас дарю, щоб зробити користь шановному Путіну в Кремлі, про яку федералізацію можна тут говорити. Ми завтра вам сюди привеземо сотні українських солдатів, і нехай вони вам розповідуть, що таке війна і що таке федералізм. Чому ви не зупинили Данілова, коли він приїжджав і розказував про себе, про сепаратизм, про федералізацію? Шилу, цю Шилу треба загнати десь в підвал і розстріляти, і все, без суда і слідства. А всіх сепаратистів треба вішати на площі. Особливо таких, як ви. Особливо таких, як ви, говорите. Що, пальцем будеш тикати? Так, я буду пальцем тикати. Ти хочеш мене поговорити? Ти, Степа! Та послухай, ти! Подрався ти мені на вулиці, скотина! Твоє щастя, що ти ще тут сидиш, махаєш усюди, розмовляє він. На українській землі. Ми ще пообщаємося. Да, пообщаємося. Хамло, блядь. Рот свій закрий. Сепаратист кончений. Я сепаратист, а ти ж ні до чого, блядь. Ти в людей тварь какая. Рот свій закрий. Алексей. Значить, я вам скажу, це все цирк. Це просто цирк. Не про це тут треба говорити. А як нам сепаратизм не допустити? А не розказувати про федералізацію, про особливості і інші речі. А про що ви говорите? Та не потрібно нам цих зібрати. Не потрібно. Не потрібно взагалі. Ви спонукаєте людей до того, що вони потім думають про той сепаратизм і про ту федералізацію. На що ви нам читаєте? На що ви нам це говорите? Давайте говорити про реальні речі. Як цих сепаратистів вивезти з Павлограда? Все, я все хотів, все сказав, я хочу зробити, залишатися в цьому цирку, будь ласка.